Маленька охайна будівля на центральній вулиці мікрорайону Гречківка. Це місцевий клуб. Протоптаними стежками сюди йдуть гречківчани не лише у свята, але й у будні. Адже колектив тут займається чималенький, а точніше, один із найбільших в Смілі – вокальний ансамбль «Родовід». Його майстерний злагоджений спів знають у Смілі всі. Це робота не одного дня. Тільки співаки-аматори та й художній керівник Людмила Хавринок знають, скільки зусиль треба прикласти. Репетиції у клубі проводяться 2-3 рази на тиждень. Учасники колективу їх не пропускають. Колектив «Родовід» – це самий такий великий колектив, на базі якого працюють інші шагуртки. Колись раніше, коли не було цього вірусу, то багато ходило людей. Зараз 25 чоловік. Ну, я думаю, що це теж немало. Це взагалі життя, тому що наші, так скажемо, артисти, люди, які віддаються повністю цій роботі, цій професії, нести культуру, вони з задоволенням йдуть на всі репетиції, з задоволенням виступають, радують людей і приносять задоволення і людям, і собі. Таку завзятість гречківчан високо цінують і на рівні міста, а минулоріч «Родовід» вкотре голосно заявив про себе і на обласному рівні. Коли мені зателефонували, готуючись до Дня Незалежності, Дня Прапора України, з обласного управління культури, попросили якийсь такий колектив, народний колектив, який міг би швидко вивчити пісню сучасно. Да. І я так подумала. Запропонувала Людмилі Степанівні. Знаю, що вона творча людина. Людмила Степанівна, вона дуже відповідально відноситься до роботи. Вона справжній професіонал, вона любить, щоб все було ідеально і професійно. Але все-таки вона згодилась на цю пропозицію і буквально за 4 репетиції колектив вивчив відому пісню гурту «Антитіла» «Хеппі-енд». І дійсно це був фурор на площі біля обласної державної адміністрації. Людмили Хавринок на посаду завідуючої гречківського клубу життя у мікрорайоні завирувало. Спочатку лише співали, а згодом всім бажаючим брати участь у самодіяльності цього стало замало. Тож Людмила Степанівна започаткувала ще й театральний гурток та художнього читання. На базі «Родоводу» працює драматичний колектив. Ми поставили 2 п'єси «Фараони» Коломійця і 3 частини «Любов і голубі», тільки по-українському. Але ж рівень був височезний. Це не те, як керівник, а справді це було так. Особливо «Фараони», а «Любові голубі» хоч перекладала, я перекладала на українське, але воно так вистрілило. Було це дія сквозна, все було так, як треба. І люди з захопленням сприймали, а артисти з захопленням грали. Традиційним у цьому клубі і знаним на все місто став захід до Дня гумору «Гречківка сміється». Гуморески – це окрема родзинка місцевих артистів. Бурхливими оплесками зустрічає зал і комедійні постановки. Хай мені відшкодують хоч за капусту, а за козу не треба. Ще та була сволоч. А то кому вдовольствує, а кому… Свідок. Свідок. А де ви були в цей момент? Ви не ошиблась? Мені здається, чи у суду якась нездорова цікавість. Свідок, кажіть правду. Ой, добре. Скажу чисту правду, положа руку на серце. У цей відповідальний момент я дивилась мексиканський серіал. От де любов, от де пристрасті. Все ясно. При клубі діють ще жіночий вокальний ансамбль «Гречківчанка», є ще й тріо та дуети. Словом, пісня тут лунає постійно. А колектив «Родовід» недаремно має таку назву, адже тут дійсно співають бабусі, їх дочки і онучки. Тобто вже не одне покоління звикло творити у стінах цього клубу. Для мене
це місце, це моя мала батьківщина. В нашому хорі я вже більше 10 років, почала, мабуть, в класі 7-му, активно співала в ньому в школі, навчаючись в університеті. Зараз вже закінчила університет, працюю, але все одно продовжую, тому що це місто, місце, в яке весь час тяне. Це місце, це люди, до яких весь час хочеться повертатися. Це місце, це люди, які наповнюють життя якимось позитивом, якоюсь енергією. От весь час хочеться сюди приходити, весь час хочеться щось творити, щось нове. Позитивом для себе, для оточення, для людей, які приходять, яким це подобається, які люблять наші концерти. Позитивом у стінах клубу заряджаються не лише самі співаки і артисти. В захваті від концертних та розважальних програм і гречківчани. Для нас дуже важливо це життя культурне, тому що у нас мікрорайон великий, має 2 квартальні комітети, і на обох квартальних комітетах ми проводимо свята і виступаємо для людей. А ви бачите самі, люди задоволені, люди хочуть. Я завжди ходжу на всі заходи, на всі концерти, які тут відбуваються в нашому будинку культури, нашого мікрорайону. Я завжди отримую море позитиву, безліч прекрасних емоцій. І цей наш будинок культури завжди збирає різні покоління, і дітей, і підлітків, і молодь. І ви бачили, що молодь сама приймає активну участь, вони виступають, вони стараються, вони готуються. І репертуар тут завжди відповідний, тут на всі смаки є репертуар. І для людей похилого віку, і для молоді, і для дітей, всі тут знаходять якісь свої вподобання. Клубні установи, будинки культури та бібліотеки – головні осередки, навколо яких існує культурне життя у мікрорайонах Сміли. І начальник міського відділу культури переконаний, що мережа вибудована, виходячи із потреб самих смілян. І дуже приємно бачити, коли ми відвідуємо ці заклади, коли ми буваємо в них, що людям це дійсно потрібно. Потрібно це тим, хто сидить в залі, потрібно це тим, хто і є на сцені. Ну, саме клубні установи, вони покликані забезпечити людей культурно-дозвілевими, культурно-просвітницькими заходами. В них працюють творчі колективи, працюють любительські об'єднання. І люди, які мають творчі здібності, вони можуть розвинути ці здібності і задовольнити таким чином свої культурні потреби. Клубні установи у Смілі – це вже як маленькі родини. Вони завжди із задоволенням збираються разом. Глядачі завжди стимулюють місцевих артистів і співаків шукати нові грані свого таланту. Адже що потрібно артисту, щоб його слухали, щоб був повний зал? Все це у Гречківському клубі є. І такими місцевими самородками пишається вся Сміла.